У пам'ять про воїнів-інтернаціоналістів у Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат області з рукопашного бою. Окрім господарів, власне, Хмельниччини, участь у турнірі взяли Вінниця, Житомир, Одеса та Луцьк. Цього року, кажуть організатори, рекордна кількість як команд, так і учасників. В цьому році приїхало к нам 16 команд і 400 з чим-то чоловік, чоловіка-версія. Тобто більше 200 непосередньо живих спортсменів. Хочу звернути увагу, що в цьому році у нас виступає 4 команди. Це Збройні Сили, Національна гвардія, Погранакадемія. Тому дуже велике кількість іменно воєнослужащих. Вже в 14-те чемпіонат області з рукопашного бою проводять у пам'ять про воїнів-інтернаціоналістів. Цьогоріч спортивні змагання приурочили до 28-ї річниці виведення військ з Афганістану. Заняття спортом – це є пріоритетом в роботі будь-якої організації. І якщо це приурочується до вшанування пам'яті воїнів, які загибли під час афганської війни і в загальному воїнів-інтернаціоналістів, то, в принципі, нічого поганого цього немає. Як кажуть самі інтернаціоналісти, такі турніри тільки тішать. І не лише тому, що це спорт та здоровий спосіб життя, а й через патріотичне виховання молоді. Діти, які сильні духом і тілом, тільки вони добре можуть захищати нашу вітчизну, нашу незалежність. Вони не переможні, тому що вони сильні тілом і духом. І того й треба більше звертати увагу на військово-патріотичне виховання молоді. Нині, каже пан Анатолій, це актуально як ніколи, адже на Сході точиться війна, а молоде покоління і є майбутніми захисниками країни. Бойові дії на Донбасі воїн-інтернаціоналіст порівнює з афганською війною. Не те, щоб тоді було легше, просто воювали на чужій території і боронили не свою землю. Не було тої зброї на тій стороні, коли ми були, а зараз наші хлопці відповісти не можуть, якщо мають зброю. Ну, хто ж таку війну війде, сидить в кварталах житлових і вийти стріляє. Як ти? Ми ж люди нормальні, ми ж не самошедші, щоб стріляти по мирному населенню. Дуже важка для наших хлопців зараз війна. Втім, переконаний афганець, сучасні герої міцні тілом та сильні духом. Тому обов'язково переможуть. І в країні буде мир. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ7+.